Краса – це життя, і жити потрібно красиво. Під таким лозунгом творче об'єднання «Клатч» та салон «Краса ІФ» організували конкурс. 9 вродливих дівчат Прикарпаття позмагалися між собою, дефілюючи в сукнях від Андре Тана, Мнани Богачевської, у спортивному одязі та піжамах. А ще розповідали про себе та про свої уподобання. Тож, кого удостоїли титула «Міс Краса ІФ-2015» – дивіться в наступному матеріалі. Чи не вперше поціновувачі жіночої вроди побачили в обласному центрі Прикарпаття конкурс, організований, власне, салоном краси. Спонтанну ідею Наталії Дзунзе підтримало двоє молодих та креативних людей, що не так уже й давно зорганізувалися в творче об'єднання «Клатч». Сьогодні на конкурсі прозвучала така думка, що краса – це життя. Я повністю погоджуюся. Це в цих словах сказано все. 3 тижні дівчата готувалися до виходу на сцену. Дефіле, примірки, вміння цікаво розповідати про себе – все ретельно зважували та шліфували. І ось вони – 9 прикарпатських красунь, дещо навіть в незвичних для себе образах. Я вітаю салон краси «Краса ІФ» та пані Наталію, яка є дуже люб'язним співорганізатором та завжди нам іде на допомогу. Дарую їй таку подяку та персоналу за те, що вони подбали про наших 9 учасниць, які сьогодні були просто приголомшливі. Це вам. Дівчата виходили на сцену в сукнях від Андре Тана, Манани Богачевської, в спортивному одязі і навіть в піжамах. Відповіли на підступні запитання і, звісно ж, хвилювалися. До речі, не без хвилювань обійшлося представникам журі, бо не одна хвилина минула за кулісами під час визначення переможця. Оцінювати дівчат і мати пряму відповідальність нести за результати конкурсу було нелегко. Ну, я з своєї сторони завжди привик бачити, як це роблять інші. Цього разу довелося самому відповідати ці результати. Інтрига закінчується, і титул «Міс Краса ІФ-2015» отримує 18-річна Клавдія Синюк. Дівчина вчиться на перукаря, тож вміє не тільки показувати свою вроду, але й творити красу довкола. Зізнається, сподівалась, але не вірила. Хіба що відчувала симпатію глядачів. Чесно, не сподівалася на перемогу. І це дійсно від щирого серця ці сльози. І я взагалі вражена, здивована, тому що я розраховувала на іншу дівчинку. Чесно, так, я все ж таки надіялась до єдиного, що я буду мати глядацькі симпатії. Всі учасниці конкурсу отримали цінні подарунки і, що головне, незабутні враження, бо кажуть, краса – це життя, а жити потрібно красиво. Переможниця конкурсу отримала сертифікат від салону краси на 1000 гривень. Вона буде обслуговуватися в нашому салоні. Хто претендує, кажуть, москалів має відповідати. Народ, вона.